Тут я бачу, я так думаю, що це представники, вірніше, Євромайдана, да, або ті, хто підтримує Євромайдан. Ось, а далі, знову ж таки, це вулиця Іванова. А куди ми поїдемо? Я не знаю. Ніж там, да, наверное, так? Так, так. Так, ось, знову ж таки, це тут ми бачимо міліцію. А, це ми прийшли на цю вулицю. Бачимо, в капюшончиках ховають лиця. Ну так, не йшли. Куда ты их уже забрал? А во дворе там я не обратил внимания, были, не? Нет, во дворе пусто, там же была куча их, а сейчас там пусто. Куда-то перебазировали. Андрей, скажи, тебе только еще свой дает кафе? Кафе там мангарит, или что обычай? Да, лучше кафе, но не гнать. Растворенный кофе, хмель. Ну, какие-то грильхаузы, нет? Замечательно. Грильхаузы.